часу доби, шановні глядачі 4-го каналу. Разом з вами я зараз хотів би обговорити тему, яка, я переконаний, зачіпить життя кожної української родини протягом нинішнього опалювального сезону, може мати певні політичні наслідки для політичного ландшафту на всеукраїнському та місцевому рівнях, а також несе в собі загрози з точки зору геополітики. Мова зараз йтиме про енергобаланс і про енергетичну кризу, в яку ми успішно увійшли. Отже, для старту нагадаю ті позиції, з якими ми увійшли до опалювального сезону. По-перше, це мінус 3 мільярди кубометрів газу, які нам не вистачає у наших газосховищах з точки зору проходження опалювального сезону за умови теплої зими. По-друге, ми бачимо, що на складах ТЕС і ТЕЦ у нас енергетичного вугілля мінус 2,2 мільйони тонн від того, що там мало бути згідно з планом. Звичайно, ми очікуємо, що буде постачання іти протягом опалювального сезону. Це безперервний процес, є законтрактовані сьогодні об'єми, але водночас я особисто оцінюю дефіцит вугілля на рівні 2 мільйонів тонн на період до завершення опалювального сезону. Отже, в нинішніх умовах ми прекрасно усвідомлюємо, що або держава сьогодні оголошує відповідно надзвичайний стан в українській енергетиці і починає обмежувати, тотально обмежувати енергоспоживання, по-перше, для промисловості, для великих підприємств, і далі, як згідно з законодавством це прописано, або ми стаємо сьогодні можливою мішенню для Російської Федерації. І, в принципі, поки що ми бачимо, що йдемо за другим планом. Про що йде мова? Російська Федерація, ми вже бачили це неодноразово, активно використовує тему енергетики, особливо вона полюбляє використовувати тему газу, для того, щоб впроваджувати ту політику, яку вона вважає за потрібне. Отже, сьогодні, коли вже листопад місяць, і ми прекрасно бачимо, що так хотілося перекрити дефіцит зростання енергоспоживання в Україні, хоча б відповідно імпортом з Білорусі та Російської Федерації. А нагадаю, що у нас по перетокам з Білорусі це 900 мегаватт, а з Російської Федерації це 2,2 гігаватти потужності. Це максимум, який ми можемо взяти імпорту з цих двох країн. Але що ми бачимо? Що російська сторона раптово відмовляється, власне, від того, щоб постачати ті об'єми, про які вже були політичні заяви, що ми нібито допоможемо українському народові пережити цей складний час, не дивлячись на погану українську владу. І очевидно, що жодної електроенергії ми не отримали. І в той же час Російська Федерація повністю перекриває, відповідно, експорт до України вугілля транзиту, яке постачалося, відповідно, на наші ТЕЦ. Не державні, звичайно, ТЕС, але, тим не менш, ми розуміємо, що сьогодні на ринку теплової генерації є монопольне становище того ж Рината Ахметова, його ДТЕКу. Але неважливо, хто тут власник, власне, тих електростанцій. Питання в тому, що не виконується, власне, взяти на себе зобов'язання дати це вугілля. І виходить ситуація, що навіть розрахункові надходження зараз вугілля транзитного до України з різних джерел вже де-факто не виконується. А це означає, що ми не зможемо фактично обійтися без віялових відключень на початку, наприклад, січня місяця чи лютого. Очевидна ситуація сьогодні складається в тому, що Російська Федерація
намагається сьогодні посадити Україну за один стіл переговорів з ватажками ОРДО і ОРЛО. З тими ватажками, які взяли участь у виборах до Державної Думи і проголосували як російські громадяни. І ми прекрасно усвідомлюємо, що сьогодні інакше Російська Федерація не згодиться ні про постачання відповідно сюди електроенергії, ні, ми прекрасно розуміємо тему сьогодні по транзиту українського газу, де із 40 мільярдів кубометрів газу, які мають транспортуватися сьогодні згідно з чинним контрактом до 2024 року, Російська Федерація дає тиск нині зараз, виходячи там з річного виміру, трошки більше, ніж на 20 мільярдів кубометрів газу. Тобто вже є проблеми навіть технологічно забезпечити життєдіяльність газотранспортної системи і поставити навіть газ в південні та східні громади нашої країни. І це дійсно сьогодні є величезна проблема. Прекрасно розуміючи цей козир, який має Російська Федерація, вона й далі продовжує нас заганяти в кут, конкретний кут. Це цугцванг для української влади, де на шальках терезів сьогодні знаходиться. З однієї сторони, або ми будемо фактично віддавати частину нашого суверенітету, іти за планом Російської Федерації в частині Донбасу. Ну і звичайно, тут ми маємо усвідомлювати, що звичайно тут пакетом буде йти тема, наприклад, вода до Криму. З іншої сторони, почнуться віялові відключення, і за будь-яких умов чинна українська влада і особисто президент Зеленський будуть далі бачити відповідно зростання невдоволення громадян України, відповідно певне просідання рейтингів, чого дуже сильно сьогодні бояться відповідно в офісі президента. І за нинішніх умов я переконаний, що кожен громадянин України має поставити для себе питання, чи готовий він пережити чинний опалювальний сезон, не торгуючи, власне, частиною національного суверенітету. Ми прекрасно маємо усвідомлювати, що, звичайно, були певні економічні прорахунки. Переконаний, що найбільшу вину в нинішній ситуації сьогодні несе керівництво «Нафтогазу». Через те, що вони не змогли до цього часу зрозуміти, що вони є державною компанією, яка має не лише керуватися власними там корпоративними інтересами і зароблянням на промисловості, а виконувати свою соціальну роль. На жаль, влітку місяці, коли можна було додатково закачати необхідну кількість газу, ми це не зробили. Я не буду говорити, що це пряма відповідальність там Вітренка як голови правління. Ні, ми говоримо власне про неефективність «Нафтогазу» як самої компанії. І це очевидно, тому що не змогли спрогнозувати те, про що кричали всі аналітики зі всіх екранів телебачення та у внутрішніх аналітичних записках, інших документах. А другий момент, чому відбулася нинішня ситуація, очевидно, є політичний фактор. Ми прекрасно пам'ятаємо розмови про необхідність збільшення вартості електроенергії, що було поставлено на паузу, і взагалі навіть частина електроенергії, як ми бачимо, до 250 кВт переведена на нижчий тариф 1.44 гривня за кВт. Відповідно, у ТЕС і ТЕЦ фактично не було можливості закумулювати необхідну кількість коштів для купівлі того антрацитного вугілля, яке сьогодні потрібне. Тобто, дійсно, був повний дефіцит, відповідно, коштів. І ми бачимо, що і українські громадяни, виходячи з тієї ситуації, яка є, заборгували понад 60 мільярдів гривень
боргів за житлово-комунальні послуги. І фактично вся ця ситуація призвела до того, що ми дійсно вийшли не готовими до опалювального сезону, і цим, як я вже сказав, користається Російська Федерація. Отже, я переконаний в тому, що сьогодні українська влада мусить оголосити надзвичайний стан в українській енергетиці. Тому що доводити до того, що під новорічну ялинку, під політичні вимоги Кремля, ми були змушені підписувати з однієї сторони кабальні угоди там, відповідно, з політичними наслідками там, по газу, розблокування доставки російського вугілля, а також доведення сьогодні фактично нинішньої української влади до постачання вугілля з окупованих українських територій і фактично тим самим відбілювання, наприклад, того ж пана Медведчука, що фактично сьогодні конструюється кремлівською владою по відношенню до України. І виходить ситуація, що, на жаль, дійсно сьогодні Офісу Президента, Міністерству енергетики, уряду, всім буде просто не переливки. Але я переконаний в тому, що це той час, коли ми маємо всі брати на себе відповідальність і поводити себе як жертва, яку загнали в глухий кут. Чи ми маємо можливість все-таки сконсолідуватися як український народ і, можливо, зараз дійсно розпочати акцію по типу «прикрути» чи інші варіанти. Звичайно, ми маємо бачити, що на певні обмеження йдуть всі абсолютно, а не так, що сьогодні завдяки темі «прикрути», наприклад, там олігархи через свої енергетичні компанії зможуть уникнути повної катастрофи, блекауту і навпаки навіть заробити. Ні. Вся держава має сьогодні консолідовано вийти до цієї проблеми і її пережити. Тому що на сьогодні постає вже питання не просто того, що там будуть, наприклад, віялові відключення або там частково буде обмеження в теплопостачанні окремий там період часу. Сьогодні питання геополітичного напряму України. Чи ми зберігаємо наш європейський курс? Чи ми зберігаємо курс до членства в НАТО? Чи ми, виходячи з тактичної потреби, все повністю зупиняємо і розвертаємо наш державний механізм в бік Російської Федерації, двоголового орла, Кремля, матрьошки і всього іншого? Ні, звичайно, ми маємо сьогодні все-таки виходити з позиції національних інтересів. Те, що нас об'єднувало під час двох революцій, особливо під час Революції Гідності, пам'ятаємо, з чого вона, власне, почалася, ми сьогодні маємо бути об'єднаними в цій ситуації. Але, однак, що потрібно сьогодні все-таки робити владі? І я думаю, що сьогодні дійсно такий момент настав. По-перше, зверніть увагу, все-таки, виходячи з того, що у нас йде зростання активності хворих на коронавірус, збільшення кількості хворих, все-таки ми маємо усвідомлювати, що Україна буде і далі поринати в червону зону, область за областю, от і столиця вже в червоній зоні. І очевидно, що це може бути використано сьогодні українською владою для повного обмеження енергоспоживання, для того, щоб зекономити хоча б трохи того вугілля на ТЕС, щоб не доводити до балансування, відповідно, за рахунок атомної генерації, для того, щоб ми змогли в цей тяжкий період пройти цей період гідно і без наслідків, власне, і для нашої економіки, і для нашого суверенітету,
загалом. Тому я переконаний, що сьогодні ми мусимо єднатися навколо цієї проблематики. Звичайно, розбиратися з владою потрібно. Розбиратися з владою буде потрібно, але я переконаний, що ці питання потрібно буде ставити вже після опалювального сезону, а не допомагаючи українським ворогам в ситуації, коли ми маємо діяти злагоджено і не піддаючись на додаткові подразники, те, що нам сьогодні засилається відповідно зі сторони Російської Федерації. Отже, підсумовуючи нинішній випуск, я хотів би підкреслити, що кожна українська родина має підійти зважено до нинішньої ситуації, якщо ваше домогосподарство сьогодні має певні проблеми з постачанням інших видів там палива для обігріву, якщо ви не можете там закинути дров, якщо ви не можете ще там використати пелети, якщо ви живете в багатоквартирному будинку, є необхідність, можливо, сьогодні закупити, є різні варіанти для обігріву, наприклад, там автономні обігрівачі за рахунок хімічних реакцій, якщо говорити, там взуття вставляються, під одежу можна це використати. Сьогодні можна обігріватися в тому числі різними деревами, які не є дровами, відповідно, є хмизом, можна там позбирати, там, якщо є поруч якась ділянка лісу, просто пройтися і собі назбирати. Тобто кожен український громадянин сьогодні має подумати, яким чином він проживе нинішній опалювальний сезон у разі, якщо буде відключено постачання і тепла, і електроенергії. Це вкрай сьогодні важливо. І знову ж таки підкреслюю, що не потрібно сьогодні цю тему використовувати для висловлення політичного невдоволення. Для цього можна буде виходити на вулиці вже там, не знаю, в травні місяці, там, в червні. Але давайте всі разом пройдемо з гідністю цей опалювальний сезон і покажемо всім нашим ворогам, що ми виживемо в будь-якому разі і покажемо, що Україна понад усе. Дякую вам.